Урочистостями наповнився Хмельницький кооперативний торговельно-економічний інститут. В актовій залі зустрілись студенти, викладачі та сім'ї тих, хто віддав життя за нашу безпеку. Сьогоднішній захід приурочений до Дня захисника України, Дня українського козацтва та покрови Пресвятої Богородиці. На нашому заході будуть присутні родичі та батьки загиблих солдат. До нас сьогодні завітала заслужений журналіст Станіслава Людвигівна Старостіна. Це автор книг «Обійшлого безсмертя». Сьогодні буде презентація книги «Обійшлого безсмертя» другої частини, яка присвячена пам'яті героїв АТО та операції Об'єднаних сил із Хмельниччини. Батьки, брати, сестри та близькі люди героїв з Хмельниччини були запрошені на захід. Тут вони отримали книгу, на сторінках якої чорним по білому викарбувана біографія найдорожчих. Перед ним стояло дві дороги, можна було знайти роботу, ось, але він вибрав, що все-таки він стане солдатом. Він сказав мені: «Мамо, я так вирішив, я дорослий, так треба». І такі останні слова: «Хто ж буде Україну захищати?» Мама розповідає, Яків загинув від ворожої кулі. Це сталося вночі. Про такі біографічні відомості йдеться у книзі «Пам'яті героїв». Це має бути презентація, але ми тільки що переглядали цю сторінку, де Яша на фотографії. То ми дивилися там все коротко, описано про те, як він... Де вчився, де народився, де служив коротко. Добровільно по контракту служити пішов другий раз. Я просила, я молила його, що я залишаюся стара. Нема кому подати кружки води. Просила, не йди. Ну, він мені сказав: «Мамо, як я не піду, хтось мусить йти, я мушу йти там. Щоб ти спокійно спала, я там повинен бути». Зібрати таке видання зголосилась заслужена журналістка України Станіслава Старостіна. Буквально пішки обійшовши всю область, вона поспілкувалася із сім'ями загиблих. Важливим є те, що профінансувати видання книги вирішили випускники Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту. Написати одне, а друге, щоб видати цю книгу, щоб вона побачила світ, щоб дійсно була пам'ятка тій мамі. Вам, шановні студенти і всі викладачі, я низький уклін вам шлю за пам'ять, за ваше добре, велике, розуміючи серця. Це вже друга частина книги. Тут представлено більше 60 жителів Хмельниччини, які загинули на сході країни. Також Станіслава видала книгу «Ти – герой України». Вона ж про солдатів, які повернулись з війни живими.